Ефір телеканалу «Відкритий» продовжує прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман, і зі мною сьогодні Олександр Лимар, заступник начальника загону з реагування на надзвичайні ситуації ДСНС у Дніпропетровській області. Говоримо ми про те, що як провели великодні вихідні дніпряни і що вони палили, що вони смажили. Доброго дня, пане Олександре. Добрий день. Вітаю вас з святами. Сподіваюсь, вони пройшли спокійно або ні. Так, добрий день, я вас також вітаю зі святом. Дивіться, тобто на вихідних все пройшло спокійно. Ну, це я можу констатувати з боку співробітників ДСНС. Тобто сильних загорянь в місті не було. Також нами здійснювалось. Я перепрошую. Також нами здійснювалась обробка місць підходу до церков, тобто ті місця, де могли бути люди, тобто віряни, які там ходили до церкви. Тобто вироблялися брами, ну, навколишня територія і самі церкви, так? Дивіться, самі в приміщеннях церкви обробка в місті Дніпро не проводилась, проводились тільки шляхи підходу до церков, ну, тобто до будівель. Чим оброблялися? Спеціальним розчином, тим, що обробляються вулиці, провулки, оцей весь період карантину. Я зрозуміла. Якісь от напередодні свята, буквально п'ятниця, субота швидше, да, були повідомлення від містян, що в місті задимленість, що щось десь горить. Що це було? Дивіться, стосовно задимленості, тобто це спостерігається кожні вихідні, не тільки це було на цих вихідних, тобто люди зараз самостійно випалюють траву, також є сухий клімат зараз, тобто немає дощу, та його вже не було на протязі довгого часу. Тобто суха погода спричиняє загоряння сухої трави, що і обумовлює оцю певну задимленість в місті. Тобто це з тим, що горить ліс в Чорнобильській зоні, ніяк не пов'язано? Мою думку, що це ніяк не може бути пов'язано, так як пожежі в Київській та Житомирській областях, вони знаходяться на значній відстані від міста Дніпро. І ніяк не доходило. Що взагалі, у вас є яка інформація, що відбувається зараз в Київській області, Житомирській області з пожежами? Підрозділи міста Дніпро беруть зараз участь у ліквідації пожеж у Чорнобильській зоні. Тобто вони входять в склад зведеного загону, котрий поїхав на ліквідацію, на допомогу ліквідації цих загорянь в суботу перед святами. Тобто вони там зараз знаходяться та приймають безпосередню участь у ліквідації пожежі. Наскільки масштабна ця пожежа, чим вона спричинена ще раз для наших телеглядачів, якщо хтось не знав і не чув? Спричинена вона, я знову зупинюсь тим, що достатньо сухі погодні умови були на протязі зими, а також на протязі весни, тобто немає дощу та взимку не було снігу. Також це обумовлюється людським фактором, тобто необережне поводження з вогнем. Є певні випадки підпалів, навмисного підпалу сухої трави, що спричиняє вигоряння великої території місцевості, що може включати і поля, і ліси, також це можуть бути і якісь дачні кооперативи або невеличкі поселення. Тобто ця загроза дуже актуальна в наш час. Наскільки проблематично потушити, погасити такі пожежі? Скільки для цього знадобиться часу, не знаю, там машин, техніки, особового складу?
Все в залежності від густоти насадженості лісу та специфіки горіння. Тобто лісові пожежі вони можуть бути як верховими, тобто це горить верхня частина деревини, вона досить небезпечна. Також низовими, коли вигорає вся оця лісова підстилка хвої, яка лежить на землі. Достатньо проблематично, тому що є проблема у наявності вогнегасячих речовин, тобто води, а також є проблема у під'їзді, тобто що ліс – це ж достатньо проблематично переміщуватись техніки пожежно-рятувальній, а також прокладати магістральні робочі лінії є проблематично, так як це не звичайна відкрита територія, а є насадженість певна, ну, якби на цих місцевостях. Для здоров'я людей, як це впливає на здоров'я людей? Звісно, що горіння деревини, горіння сухої листви виділяє отруйні речовини у повітря. І тому, ну, якби ці отруйні речовини можуть спричиняти навіть рак. Тобто це дуже погано і дуже негативно сказується на здоров'ї громадян в цілому. Ви сказали, що вихідні у Дніпрі Великодні пройшли відносно спокійно, да? Але ж тим не менш щось було. Да? Що саме горіло в Дніпрі, якщо воно горіло? Так, горіла і суха трава горіла, тобто у середньому десь по місту Дніпру було здійснено близько за добу, я маю на увазі, здійснюється близько 30 виїздів на пожежі загоряння, надання допомоги населенню. В цей час були пожежі у Дніпровському районі, де приймали участь підрозділи міста Дніпро. Тобто це було загоряння і даху будівель, це було загоряння прибудинкової території, це було загоряння сараїв, гаражів, також горіли автомобілі. Ну, всього потроху. Це все причина чого, наслідок чого? Необережного поводження з вогнем, чи все ж таки, знову ж таки, через відсутність дощу і сухої погоди? Ну, здебільшого, це, звісно, що необережне поводження з вогнем. Або коротке замикання, наприклад, в дачних кооперативах це зустрічається дуже, дуже часто. Сподіваюся, обійшлося без жертв, чи все ж таки були? Ні, звісно, що обійшлося без жертв. І це добре. І це добре. Зараз люди будуть, не дивлячись на карантин, наших людей мало що зупиняє, будуть виходити на шашлики. Ну, десь на своїх присадибних ділянках, на дачних ділянках. Що би ви їм порадили, як їм поводитися з вогнем і як уникнути пожежі і згорання власних будівель? Я би порадив, звісно, що в цей час додержуватись вимог карантинних вимог, тобто знаходитися вдома, без нагальної потреби не покидати свою оселю. Ну, а тим, хто все ж таки буде проводити паління, ну, тобто там на власній території, слідкувати за багаттям, нікуди не відволікатися, не допускати до розпалу багаття малолітніх дітей. Тобто необхідно бути максимально пильним, щоб не спричинити біди для себе та оточуючих. Йдуть травневі, і як ви думаєте, люди все ж таки дослухаються до порад медиків, ваших порад, поліції, чи все одно ви на поготові? Ми завжди на поготові, це наша робота, котру ми виконуємо. Ну, я вважаю, що люди з кожним днем стають більш свідомими і розуміють проблему, яка висвітлюється у всіх засобах масової інформації. Я думаю, що люди будуть свідомими та будуть додержуватись певних вимог. Яка кількість людей, ви маєте інформацію, відправилася на тушіння пожежі в Чорнобилі, в Чорнобильській зоні? Від нас, від Дніпра. Від міста Дніпра. Так. Це вже третя ротація.
третя ротація. Тобто за весь цей час, за весь цей період було залучено близько 30 осіб особового складу та одна одиниця техніки на даний час. Взагалі зараз в Чорнобильській зоні на гасіння пожежі залучено 149 чоловік особового складу та 41 одиниця техніки. Пожежа трошки вже спадає, чи все одно якісь масштаби її зростають? Звісно, що пожежа спадає, тобто там приймають участь підрозділи не лише Дніпропетровської області, а й інших областей України. Стягнуті дуже великі сили та засоби на даний час, але враховуючи суху погоду, а також наявність вітру, осередки, ті, що вдається приборкати, з'являються трохи в інших містах. В цьому є проблема. Дякую вам за те, що ви до нас прийшли. Я сподіваюся, що всі пожежі будуть потушені і менше буде травм і менше буде жертв від необережного поводження з вогнем. Шановні телеглядачі, погода налагоджується, сонечко пригріває, тим не менш заходи карантину ніхто не відміняв і заходи безпеки з розпалення багаття так само. Тому будьте обережні, слідкуйте за собою та за своїми дітьми і не шкодьте ні власному здоров'ю, ні власним помешканням, щоб у наших ДСНСників було поменше роботи. Вони теж мають право відпочивати. Дякую вам за увагу, передаю слово своїм колегам телеканалу «Відкритого». Не перемикайте нас і слідкуйте за новинами. До побачення.